О 12:30 Росія нанесла удар новим для Харкова типом БПЛА «Молнія-1». Удар по Салтівському районі. Влучання в четвертий поверх семиповерхового житлового будинку. Внаслідок вибуху отримало поранення 4 особи. Дві особи – це подружжя 74 років, чоловік та жінка. В них осколкове поранення від скла та уламків цього БПЛА. Ще дві жінки з гострою реакцією на стрес. Внаслідок вибуху також було пошкоджено фасад будинку та декілька автомобілів. За годину до цього, об 11:30, влучання також в Салтівському районі, по відкритій місцевості біля одного з великих торгівельних центрів. Там було пошкоджено лише понад 10 автомобілів без людських жертв та травмувань. За фактом цих воєнних злочинів відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни. І тулу без графічно мілкими осколками. Квартира, да?